Є що сказати, але я запитаю тебе. Господі, чому я хочу сказати, я не дуже щаслива людина, це мене лякає. Напевно, інший дзвінок буде моєму психотерапевту. Які українці? Це таке складне питання, але... Як цей ціннісний каркас в тобі проявився? Фактично, що проявилося за ці 7 місяців? Теж, напевно, я скажу непопулярну відповідь. Це одночасно жахливо і дуже добре. Дякую тобі, що ти так про душевність пояснила. Знаєш, я сумую за цією душевністю дуже сильно. Це дуже приємно чути. З тобою, особливо, Каріна, від клієнтів. Вітаю! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко, а моя гостя сьогодні – Каріна Дубініна, засновниця Backstage Beauty and Refresh. Каріна, привіт! Привіт! Дуже я дивно. Вивчав назву! Так, я чую, це дуже дивно звучить. Beauty and Refresh. З гарним англійським акцентом. Ну, а так як моя дружина твоя регулярна клієнтка, то для мене дуже просто знати і хто ти, і хто твій бізнес. Це дуже приємно чути. З тобою, особливо, Каріна, від клієнтів. З тобою, Каріна, хочеться поговорити про декілька речей. Ми зараз уже 7-й місяць повномасштабної війни проходимо. Це більше, ніж 200 днів. У тебе був досвід як зустрічі війни в Україні, так і проживання за межами країни. Частини часу і повернення в Україну. Для мене цікавий твій процес мислення і про війну, і про Європу, і про Україну, і про своє місце в Україні теперішнє і майбутнє, як він змінювався під час війни. А для цього, я думаю, що ми можемо з тобою розпочати з запитання, яке я кожному задаю нашому гостю. Як ти зустріла війну? І чи було тобі страшно? Якщо так, то наскільки? Дякую за запитання. Я одразу хочу вибачитися за русицизми, тому що я все ще думаю на російській мові, і я перекладаю у своїй голові на українську мову. Я зустріла війну, як усі, 24 лютого у своїй спальній кімнаті. Мене це дуже цікаво, бо мене пробудив дзвінок від моєї дуже давньої подруги дизайнера, яка на той час знаходилася у Нью-Йорку. І мені здавалося, що вона переплутала часи, коли мені можна дзвонити. І я дуже здивувалася, що цей дзвінок там, у 4-й ранку. І тому я його скинула. Я просто скинула і продовжила спати, не розуміючи, чому вона мені дзвонить. Але згодом телефон почав дзвонити більш ніж один раз, і різні номери. Я зрозуміла, що щось сталося, я взяла трубку, і саме в цей час вже до мене постукали у двері з вимогою збиратися, тому що трапилось повномасштабна війна. Господи, як воно буде на українській. Так і буде. Напевно. На будь-якій мові це звучить страшно, і мені було дуже страшно. І я дійсно дивуюся людям, тому що я під час повернення до Києва зробила бранчі зі своїми співробітниками, і які були у різних місцях в Україні. І те, що мене вразило, що мені здавалося, що це дуже єстественний, дуже такий нормальний стан, коли тобі страшно, коли ти чуєш і розумієш, що вже почалася війна. І насправді це не так, тому що я зрозуміла, що 50% моїх співробітників, коли почули про цю новину, вони пішли мити голову. Я не знаю, чи це зв'язано з роботою в б'юті-індустрії, чи це... Це класична історія, про яку нам розповідали, що як же я можу зустрічати війну з немитою головою, якщо 3 дні води не буде. Та саме так, щось таке трапилось у мозку, що від нормальних логічних дій відвернуло, і вони пішли у ванну.
мити голову. Ні, в мене був класичний випадок страху, тобто я завмерла. Я не бігла, хоча мені здавалося, що для мого характеру буде більш зрозуміло, якщо я буду бігти або робити, або агресувати. Але ні, я завмерла, і я зрозуміла, що я завмерла, коли, по-перше, коли я збирала речі, я взяла щось дуже незрозуміле, щось, що не дасть мені вижити, але дійсно я взяла паспорт і гроші, але вже на виходу з квартири я зрозуміла, що я залишила своїх двох собачок і котика. Я забула про них. Просто мій мозок відключився, мене постукали по плечу, сказали, ти дійсно можеш, ти ще щось хочеш взяти. І що для мене, що мене дуже злякало, що я не пам'ятаю перших 40 хвилин цієї події. Тобто я зрозуміла, що через 40 хвилин після того, як я почула цю новину, я тільки тоді почала дзвонити своїм рідним людям. Угу. І це мене дуже вразило, бо мені здавалося, що перше, що я почну діяти, це дзвонити людям і попереджувати їх про небезпеку. Але кудись ділись ці 40 хвилин, канули. І я пам'ятаю ще таку дуже дивну річ, коли ти виходиш на вулицю, і на вулиці ще є люди. Це ми зараз відвикли від того після комендантського часу, що людей у 4-й годині не буває. Але тоді ще було люди, бо я живу у центрі Києва, і він достатньо активний навіть вночі. І я і ось я пам'ятаю, як переді мною йде пара, дівчина і так. Хлопець. І я не розумію, що мені робити. Тобто я не розумію цієї реакції. Тобто мені треба волати, що йде війна, або проходити повз них. Для мене це була аналогія, у мене довгий час була аерофобія. І ось найстрашніше, що для мене було у літаку, коли починалася дуже сильна, дійсно сильна турбулентність, люди не волали, а вони завмирали. Тобто це така жутка тиша, яка стояла у салоні. І от щось таке в мені на той час народилося, що я не знаю своєї реакції, я не розумію, як може проходити пара повз мене і ще не знати, про що відбувається навколо, а я вже бігу кудись ховатися від насправді невизначеності, бо це лякає найбільше. Тобто я зустріла у страху 24 лютого. І цей страх мав ось такий вигляд. Я дякую, що ти згадала це і поділилась. А як ти можеш за ці 7 місяців сказати, що Каріна, яку ти знала до початку повномасштабної війни, і сьогоднішня, вони різні? В чому ви різні? Ти знаєш, це добре питання, тому що ми усі любимо казати, що якийсь стрес, якісь визначні події у світі, вони не змінюють. Але з минулими подіями, які були до війни, такі як ковід, там кризиси фінансові, я зрозуміла, що напевно ні. Тобто це такий, напевно, можливо, тільки для мене. Для мене це такий міф, що такі події змінюють людей. Вони змінюють ситуативно, дійсно. Тобто в тебе ламаються деякі паттерни твоєї поведінки, ти можеш почати робити щось інше, але лише питання часу, коли ти прийдеш на круги свої. Тобто я не можу тобі сказати, що я помічаю і в людях навколо мене, і в собі дійсну зміну цінностей. Я бачу прояв цінностей, які заклалися у людині до цього моменту. Так, вони можуть бути більш яскравими. Для мене це питання, воно, напевно, неочевидна відповідь, тому що я розумію, що склалося така думка, я не знаю, бо для мене це виключно міф, що при кризах, які трапляються, і це важливо, саме при кризах, які трапляються для усіх, тобто всесвітнього масштабу, так, або масштабу з країни, я не думаю, що змінюються цінності саме людини,
безпосередньо, тому що мені здається, що підкреслюються, становляться більше яскравими цінності, які були набуті до цього кризису. Це справді дійсно так. Там підкреслюючи там цінність, чесність, і людина буде надто чесна, можливо, навіть з деяким перекосом у чесності. Але я не вважаю, що формуються нові цінності або з'являються нові цінності. Тобто відбувається підсилення того, що закладено, що є, і фактично створюється цьому простір. Але нове не створюється. Якщо і проявляється щось нове, то потім повертається людина до старого паттерну. Так, це дійсно моє наблюдення. Це спостереження твоє. Спостереження, це моє спостереження. І я не знаю, добре, чи це чи погано, але навіть у моїй компанії це відчувалося дуже сильно. Тобто те, що ми заклали до моменту війни, те і проявилося. І те, що не встигли закласти. Те не проявилося. Так, наприклад, я тобі наведу дуже цікавий приклад. В мене, тобто, звісно, як і у всіх, зупинилася робота салонів майже на 2 місяці, але от саме у перший день в мене на роботу, тобто на роботу, які відкрили салони, почали працювати і очікувати своїх клієнтів, вийшло 15 осіб. Тобто в різних салонах. Зі скількох? З 360 на той час, але 15 осіб, які вийшли на роботу, тому що там були дуже цікаві приклади. Наприклад, в мене одна дівчинка, вона стажувалася дуже довго на адміністратора. І насправді вона не була потрібна компанії на той час, але в неї була така жага до роботи, що ми не могли її пропустити або віддати, тому вона дуже довгий час стажувалася безоплатно, вона вчилася. І 24 лютого це був саме той день, коли директор довірив їй відкривати салон. Він їй віддав ключі від салону, вона повинна була відкривати і налагоджувати роботу салону. І коли її батько пихав у машину, я не знаю, як по-іншому це сказати, вона сказала: ні, я йду відкривати салон, бо для мене це надто важливо, я підведу свою команду, і я не можу зрозуміти, як я це зроблю. І вона вийшла на роботу і відкрила салон. І це насправді маленька історія однієї людини, але вона дуже багато говорить і про цінності там компанії, про те, що було до цього моменту закладено від нас, як від компанії, до цієї дівчини. І саме які саме цінності притягують компанія, коли вона шукає людей. В мене якось дуже органічно співробітники самоорганізувалися, і буквально за першу неділю вони знайшли з кожного салону людину, яка не побоялася, а було страшно, і було дуже страшно виходити на вулицю, тим паче кудись їхати або колись відходити від своєї будівлі. Але кожна людина знайшлась у кожному салоні, яка зібрала усі інструменти майстрів і потім пересилала їх по новій пошті до тих місць, де вони дислокуються. Так, де вони знаходяться. І таких прикладів дуже-дуже багато. А як ти назвеш цей ціннісний каркас, який проявляється, який так проявився? Що це за характеристики? Знаєш, дуже важко сказати, що це за так саме одна якась характеристика. Або набір. Але, да, мені здається, що, по-перше, це, і це буде дивна відповідь, ми завжди закладували таку цінність, як свобода. Чому? Тому що ми обидва з тобою були на обученні. На навчанні, на курсі КНБС стратегічне мислення. Так. Де дуже вдало вони розповіли про відкриті і закриті системи, де у відкритих системах є така не тільки автономність, а право на свободу там вибору свого функціоналу, свого
дня розпорядження, неважливо, але право на свободу єдиниці робочої в будь-якій компанії, яка дозволяє завжди генерувати додаткову енергію, не тільки ту, яку заклав сам власник. І я вважаю, що це дуже важливий етап для розвитку компанії і для створення нормальної атмосфери. І мені здається, що саме ця закладена цінність як свобода, вона зробила дуже дивну річ, тому що свобода – це ж вона, єдині її рамки – це обов'язаності, це... Бо я забув також слово, Боже. Це бо моя відповідальність – це my duties. Англійською знаю, українською забув. Так, окей. Нехай буде, я вибачилась одразу за русифіцизми, то нехай буде вона в рамках обов'язаності. Обов'язки, до речі, обов'язки, ось таке слово. Так. Обов'язки, так? Такої відповідальності, якщо ми кажемо більш глобальне якесь визначення. І ця відповідальність, яка... фундаментом якої є не інструкції, а свобода волевиявлення свого, мені здається, вона зіграла саме цю роль, коли люди насправді від себе робили такі вчинки, які не були прописані в їх інструкції. Угу. А що, це ж говорить про твою систему, як ти пам'ятаєш, як нас вчили в КМБС, то часто система є продовженням свого засновника. Та, а що це тоді може про тебе говорити і про те, який твій цінностний каркас? І якби додаткове запитання, яке продовжиться, це як цей ціннісний каркас в тобі проявився? Фактично, що проявилося за ці 7 місяців? Дійсно, так? Тобто я дійсно вважаю, що співвласник, він не може бути відірваний від компанії, цінності компанії. Тобто для мене найважливіша цінність – це свобода. І я завжди її відстоюю у своїх межах. В мене проявилося дуже дивним способом, тому що я не дуже щаслива людина, це мене лякає. Напевно, інший дзвінок буде моєму психотерапевту. Ні, я не храбра, я не можу перевести це. Я не хоробра. Добре, да. Тобто я не дуже хоробра людина, і я вважала, що в такий час, особливо після перших часів моєї реакції, що в мене нарешті буде запобігник такий, як бігти подалі звідси. І мені було дуже дивно, коли я прийняла рішення десь на 10-й день війни, вже зізвонюючись з усім своїм персоналом, вже розуміючи, хто виїхав, хто не виїхав, хто потрапив у гарячі точки. У нас були такі люди, які застрягли у точках окупації. І я думала, що тут добре, це саме час. Я дійсно більш нічого не могла робити з точки зору фізичної дії або знаходження не саме цій локації, там поряд з Києвом. І я думаю, ну логічно мені виїхати. І ось дивно, як пішли в дисонанс моє прагнення свободи і щось інше. Я не знаю цьому назву, але я зрозуміла, що я не можу виїхати до тих пір, поки кожен мій співробітник офісу і директора не виїдуть куди захочуть. Тобто я чекала дійсно, коли вийде остання людина, яка хоче поїхати або на Західну Україну, або з країни. Так. А в чому різниця між тим, що ти знаходишся, що ти виїхала і не виїхала? Як це, на твою думку, ситуацію змінювало? Дуже дивним чином я помітила одну особливість, і це дивно, тому що коли ми усі... Коли ми залишалися тут і на дзвонах зі своєю командою, ми, окрім якихось робочих питань, звісно, розмовляли про там ті наслідки, можливо, які будуть. І одним із постійних тем, яка підіймалася, це була історія того, що, напевно, ми усі так тим чи іншим чином будемо поранені від цієї війни, навіть
якщо ми її не бачили в двох метрів від нас. І, напевно, краще бути десь подалі, бо в тебе нема тих жахів війни, таких, як, наприклад, навіть мінімальні, це якісь взриви, або коли в тебе тремтять вікна. І логічним було б вирішити, що ми будемо так чи інакше вразливі від цього деякий час, а можливо дуже довгий час. Але з поверненням до Києва і з комунікацією з людьми, які були на той час, наприклад, у Європі, які зовсім не бачили війни, я почала отримувати зовсім іншу зворотні відгуки. І я бачила, що людям, які не були під час війни у Україні, вони начебто більш розбалансовані, ніж ми, які були. І навіть я, коли повернулася, я розумію, що люди, які не виїжджали з Києва, вони ще більш міцніші, ніж я, яка була якийсь час, виїхала з країни і повернулася. І це дуже, я не розумію, в чому тут суть, але на мої спостереження це саме так. Я розмовляла, в мене моя найкраща подруга, вона виїхала до Маврикії саме за там дві неділі до війни. І ось я пам'ятаю, коли вона мені дзвонила кожні 40 хвилин. Ось кожні 40 хвилин на протязі 10 днів вона дуже мене цим бісила. І я розуміла, що вона в якийсь час нервує і відчуває боль насправді набагато більше, ніж я. І я їй казала: стоп. Все добре, все добре, ми зрозуміли, нічого страшного не відбувається саме там, наприклад, де я знаходжусь. І я розуміла, що її фантазія працює таким чином, що це гірше, ніж знаходження саме у Києві. Можна я тут дам свою точку зору? Я живу у Відні, і до початку війни я був на Кіпрі, і ми з дружиною вирішили, що ми залишимося в Європі на цей час. У мене є коучингова клієнтка, яка також на Кіпрі була. І вона мені сказала наступну річ. Вона з'їздила в Україну на місяць і каже: дивись, коли я знаходжусь в Європі, мій рівень тривоги за шкалою від 1 до 10 регулярно 5. В мене, у Андрія, також регулярно рівень тривоги високий, достатньо високий, вищий, ніж точно до війни. І він весь час тягне енергію. А коли я, каже, повернулася до Києва, то мій рівень тривоги став 1, і лише коли повітряні тривоги йдуть, тоді він там на 7-8 на якийсь час стає. І потім знову знижується до мінімуму. І це зовсім інший стан, безумовно, який тягне менше енергії з тебе. Тому я, як той, хто регулярно в тривозі, сам це вибрав, в якомусь сенсі, я несу за це свою відповідальність, безумовно, я можу розділити те, що твоя подруга відчуває. Так. А ти можеш розділити відразу два контексти, як людина, яка була в Європі 5 місяців і повернулася. Ти точно знаєш різницю станів. Для мене цікаво дослідити, поки ти була у від'їзді, як тобі було? Дійсно, я теж можу точно, я соглашусь з тобою, що саме коли я була у Європі, напевно, мій рівень тривоги був найбільшим за весь час, ну, виключаючи перший час війни, але він був найбільший за весь період до цього дня. І це дуже, насправді, це дуже багато факторів на це впливає. Наприклад, дуже важко знаходитись у неконтексті. Тобто, дійсно круто, коли ти можеш виїхати з кимось або ще краще, з якоюсь компанією, яка завжди буде розуміти контекст того стану, в якому ти знаходишся і в якому ти виїхав. Але я знаю кейси, і, наприклад, мій кейс був такий, наприклад, до Відня я виїхала зовсім сама. І я розуміла, що я виходжу на вулицю, і цей дисонанс нормального життя,
зовсім тихого життя, він мене, по-перше, він мене обурює, і я розумію, що це дуже-дуже дивне відчуття просто обурюватись на нормальне життя інших людей. А по-друге, я не можу розділити, усе, що в мені заховано, бо на той час просто не було такого ком'юніті, з якому я могла би поділитися цим. І що мене вразило? Я поділила людей на дві категорії, яких я зустрічала. Була категорія людей, яка точно зрозуміла, і насправді досить швидко, що я теж думаю, було закладено до війни, що вона не буде повертатися в Україну. Тобто зовсім. Вона готова асимілюватися, вона готова жити десь за кордоном. І у більшості з них була така дивна реакція. Я думаю, що це реакція, яка... Як у парі, коли ти розлучаєшся з кимось, і ти найпростіший спосіб – це обесцінити людину, з якою ти був. І, але не токсичний. Але я почала помічати якесь обесцінення країни. Тобто вони підкреслювали лише негативні риси, які, з якими вони стикалися на своїй вітчизні. Ми всі з ними стикалися, але ось саме вони були взяті як ядро теми про Україну, про вибір того, чи жити їм за кордоном. І це дуже по мені било, тому що я була із невпевнених. Тобто я дійсно на той час не розуміла, чи повернусь я до Києва, чи буду я жити в Україні, чи, можливо, мені потрібно будувати нове життя за кордоном. Але я не могла розділити цієї думки, і була інша зовсім каста людей, які або вже збиралися додому, або залишилися вдома, які навпаки, і я розумію цей стан, але їх обурювала історія того, що взагалі можна залишатися у Європі і нормально жити, і нормально ходити, наприклад, у ресторани. І навіть якщо вона ця тема їх не обурювала, але почалось таке відмежування, так? Як, тобто я чула такий текст, коли мені казали, в моїй країні війна. Тобто ми розмовляємо, і наприклад, дівчина каже, ти не розумієш, це ж в моїй країні війна. Я думаю, ну дійсно, так, в твоїй країні війна. І от між цих вогнів було дуже важко бути невизначеним. І я розуміла, що це теж фактор, який плюсує мій рівень тривоги. Тому що я не з цим лагерем. І це було дуже важко. А зараз ти в якому таборі? Взагалі, чи є табір? І чи потрібен він? Ось наприкінці я зрозуміла, що табір не потрібен. І єдине, що дійсно, мені здається, змінила війна, коли ми з тобою говорили про більш такі глибокі ціннісні речі, то я вважаю, що все ж таки ні, вони повертаються до колишнього стану. А ось така річ, як жити зараз і не відкладувати те, що ти думав, що ти можеш зробити через рік, через два, це дійсно з'явилося у людей, які пережили ці місяці. Наприклад, в нашій індустрії дівчата різко, і це було дуже помітно, почали тотально змінювати свою зовнішність. Тобто до нас приходила дівчина з неймовірно довгим волоссям і просто обрізала під каре. Або ми почали бачити, що дуже багато змін у кольорі, так там вона була брюнеткою, стала блондинкою. Радикальні рішення такі. Дуже радикальні. Те, що вони казали, що ми колись хотіли зробити, але довго не наважувалися на це. А що для тебе таке рішення радикальне було за цей час? Ось для мене було радикальне рішення – це не йти по нормальній логіці природньої прагнення безпеки, бо мені дійсно воно здавалось фундаментальним. І я зрозуміла, що для мене психологічна безпека
найважливіша, напевно, серед усіх цінностей. Тобто ось це дивна зміна мислення, що я повинна сохранитися, я повинна зберегтися як людина, як тіло, воно зовсім перейшло у плоскість, я повинна зберегти ось це, я повинна зберегти своє мислення, свій якийсь фантазійний всесвіт, у якому я живу. І так склалося, що для зберігання цього мені повинно бути, я повинна бути тут. І тут немає ніякого раціонального рішення, тому що я могла тобі відповісти, що в мене тут залишився бізнес, багато людей, він почав працювати, це все операційна робота, в яку я повинна втручатися, як 4 роки назад, але насправді це не основна причина. Основна причина, ми дуже сміялися на одному бранчі, у нас була дівчинка, яка розповідала, саме так, вона розповідала так. Я у перший день війни, я сіла в машину і потім опинилася у Швейцарії. Але, ви знаєте, мені було недушевненько. А потім я сіла в машину і я приїхала до Італії. Але мені було недушевненько. І ось вона так казала, я не знаю, скільки країн вона проїхала на своїй машині, і потім вона повернулася до Києва, і увесь стіл, який сидів, і ми такі, Катя, і тобі стало душевненько. І ось я зрозуміла, що от ось душевненько – це була єдина дійсно сильна причина, яка мене повернула сюди. А що може лежати в основі цього слова «душевне»? Це як? Тобто, по-перше, звісно, це люди. В багатьох випадках, напевно, це люди, ми всі соціальні тваринки, і нам потрібні свої люди. І я під цим я підрозуміваю не тільки своїх друзів, не тільки те оточення, яке найблизьке, але й то, про що ми з тобою говорили, про общий контекст. Тобто, коли ти виходиш на вулицю, і ти розумієш, чому люди п'ють каву, але не слухають, наприклад, дуже гучну техномузику увечері там. Або, тобто, от ось ти живеш з містом на єдиній якійсь ноті, так. Тобто в тебе нема цього дисонансу. І люди це перше, що я вкладаю у слово «душевненько». А далі це дуже звичні речі, дуже побутові речі. Насправді від них ти відмовляєшся дуже швидко у іншій країні. Але вони важливі. Це твоя квартира, твоя вулиця, твій дім. Моя, наприклад, ялинка. Я зараз сиджу з тобою в приміщенні, де в мене горить ялинка. Тому що я не мала часу її зібрати до 24 лютого, і вже зрозуміла, що напевно вона в мене і залишиться до нового року слідуючого. Дякую тобі, що ти так про душевність пояснила. Знаєш, я сумую за цією душевністю дуже сильно. І знаючи, що це свідомий вибір, то це якби те страждання, яке ти можеш, яке я сам собі якби дозволяю проживати, тому що неможливо його не прожити, поки я будую тут певний ком'юніті, який ніколи не буде таким, як був у Києві, і дистанційно намагаюся якось бути пов'язаним, плюс приїжджають люди, і воно якось більш-менш можна триматися. Але в цілому, за цією душевністю, яку ти так яскраво пояснила, я сумую. А це лише я, уяви ще 6 мільйонів людей. Так, так. Які можуть за цим сумувати в тому числі. Але роблять свій вибір на цей час. І я їх розумію теж, але мене поки що дуже радує статистика, бо я читала буквально на днях було велике опитування українців, які виїхали, і лише 28% з них готові залишитися назавжди у країнах, які вони за кордоном, скажімо так, за кордоном. А це насправді дуже мало, тому що звичайна статистика у виїхавших – це 80%. Тобто це колосальна різниця між
чомусь, яка трапилась у наших головах. І я дійсно вважаю, що багато людей повернеться. Хтось через рік, хтось, коли ми виграємо цю війну, хтось, можливо, ще через якийсь час. Але я думаю, що ми всі зустрінемося. Тут народжується запитання, ти так вдало підсвітила стратегію, за якою ти живеш, парадигма, в якій ти живеш, коли закінчиться війна. Я сьогодні якраз дослухав Портнікова свіжого про це, і є що сказати, але я запитаю тебе. Значить, в мене був гість, він співвласник компанії Jubal. Це величезна платформа з пошуку роботи, друга у світі. І Рома Прокоф'єв його звати, він сказав наступне, що ми у компанії живемо за стратегію, що війна ніколи не закінчиться. І збудували логіку бізнесу так, щоб опиратися, що цей факт доконаний. І в своєму житті з сім'єю, двоє дітей, вони намагаються якось збудувати логіку життя, опираючись на факт, що так, ми будемо боротися, але може бути так, що за нашого життя війна не закінчиться. І вони якось так, значить, перебудовують своє життя. А ти живеш в якій парадигмі? Я дуже розумію, що стратегія, яку ти мені розказав, це виграшна стратегія для психіки насправді, тому що це ж як у тій невдалому жарті, що коли ти песимист, то все, що добре станеться, це тільки може тебе порадувати. Але напевно, я не можу, я навіть реалістом не можу бути. Тобто я дійсно людина, яка дуже може відчувати життя, лише думаючи, що за поворотом буде щось дуже гарне, щось неймовірне. Тобто це насправді не так стратегія виживання для психіки, скільки довіра до Всесвіту. Тобто це найважливіша для мене річ і у відносинах до себе, а саме у відносинах до цього життя і Всесвіту, це довіра до Всесвіту. І тому, якщо я буду йти з парадигмою, що нічого гарного не відбудеться за довгий період часу, це зруйнує інші мої установки, які вже не пов'язані з роботою, наприклад, чи життям стосовно фізичного прояву. Тому ні, я не можу укорінити собі таку стратегію. Стратегію, що все буде добре, вона трохи просто по-іншому звучить. Не те, що все буде добре, а я довіряю тому, що хороше повинне статися. Ось воно повинно статися. Я довіряю тому, що хороше повинно статися. Так, і ти знаєш, я тобі розповідала на самому початку нашої розмови, що в мене була аерофобія, і ось так. Вона була дуже сильно зв'язана з історією, що я перестала через деякі события у моєму житті, я перестала довіряти Всесвіту. Як угодно можемо це сказати, Богу, Всесвіту, так, природі, так, чому угодно. І це було одна із причин, чому в мене так сильно розвилася аерофобія, тому що мені здавалося, що у всі процеси контролюю лише я, тобто я більш не можу казати, що все добре до мене, і тому у тих випадках, коли я їх не контролювала, а літак – це один із найяскравіших прикладів, коли ти нічого не контролюєш, ти починаєш настільки закручуватися від цього, що в тебе немає цієї соломинки. І для мене соломинкою сталося лише тоді, коли я зрозуміла, що це не історія літака, це історія моєї взагалі недовіри до життя, що я більш не чекаю чогось хорошого. Тобто я підсвідомо чекаю чогось поганого. І я почала собі це ламати і... Що допомогло це конвертувати в фразу і в установку «Я довіряю світу»? Звісно, і психотерапія в великій кількості, тобто це професіональна робота, допомога так. І просто якісь речі, які я почала для себе, тобто ось це, коли ти благодарен, коли ти вдячний чомусь маленькому, що трапляється в тебе в житті, і потім ти це накопичуєш, тобі здається,
так все ж не так погано, і щось всесвіт мені підкидує все ж таки добре. Лише насправді лише увага. Тобто я почала концентруватися на тих гарних речах, які в мене є, або які стаються на протязі дня, на протязі неділі або місяця. Тобто направленням цієї уваги я зрозуміла, що напевно все ще там є якийсь гарний план для мене. Угу. З огляду на цю стратегію довіри Всесвіту, як ти змінюєш підхід до того, як ти цілі свої ставиш? Персональні, і як ви в бізнесі зараз ставите цілі? Насправді зараз персональні цілі дуже перекликаються з бізнесом. Набагато тісніше, ніж, наприклад, до війни. Тому що ось про те, що я казала, що війна, на жаль, повернула мене у мікроменеджмент. І це велике для мене біль, тому що я вважала, що все, більше ніколи моя нога туди не ступить. Але насправді, змінивши команду майже на 60% співробітників, і повністю з лютого? З лютого, так. Mm-hmm. З лютого в мене змінилося 60% усіх працівників, і я залишилася без мого улюбленого CEO, який дуже добре тримав цю компанію разом. Тому просто в мене зараз і цілі дуже співпадають з робочими цілями. Але я не можу тобі сказати, що саме у робочій сфері я користуюся цим принципом, тому що у робочій сфері я стараюсь бути реалістом. І от при тому, що ми говорили з тобою до цього, я дуже усвідомлюю історію того, що ти більш не можеш бути наївним. Ти більш не можеш не думати про найгірший сценарій. Це трохи інше. Тобто так, я вірю в те, що все буде добре, але я пропрацьовую найгірший сценарій. Тому що для мене було великою... Ти як ти, чи ти як бізнес? І я як бізнес. Тобто насправді на зараз це нерозривні дві речі. Для мене просто був дуже великий шок 24 лютого, і я дійсно не очікувала цього. Тобто ось увесь цей інфошум. Не вірила, чи логічно не очікувала? Не, та і те і інше, бо я не вірила, бо це проти логіки. І мені здавалося, що цей світ живе по законам логіки, і я помилилася. Тобто усе, але насправді і тоді, і зараз, як керівник, я робила деякі речі до війни, які б змусили сохранити мою компанію, зберегти мою компанію. Так. А зараз просто вони стали нерозривними. Тобто моя безпека і моє мислення як людини, і мислення як керівника, вони однакові. І тобто я для себе визначила, що я до останньої крапки пропишу сценарій найгірших речей, які можуть статися, і ми як компанія будемо до цього готові, і ми готовимо плацдарм. А що буде, якщо не залишиться нічого? Так з'явилися проекти франчайзінга, так з'явились проекти онлайн-академії, так з'явились проекти e-commerce, тобто усе те, що ми можемо підвісити у облако, грубо кажучи. Так, так, так. Все так, все те, що не землі стоїть. Але, наприклад, останнім рішенням було моїм, що ми перевозимо один із наших салонів у більше приміщення, тому що він виріс давно з цього приміщення. Ми таки перевозимо його нове приміщення, і ми змінюємо його площу, на більшу. І це насправді було дуже для мене тяжке рішення. І проти... Це контрінтуїтивно, начебто, тому що типу треба зберігатися, а ти інвестуєш в розвиток. Так, і я розумію, що я, можливо, це невірний крок, але це дуже важливий для мене крок для команди. Тобто, це сигнал дуже сильний. Да, тобто навіть якщо я роблю цей крок, розумію, що я можу це втратити. Але для мене важливіше зараз
ота психологічний стан, який відбудеться після цього, який буде в мене в першу чергу і в моєї команди. Ти говорила про те, що частина з твоєї команди була на окупованих територіях, і ти не могла виїхати, не дозволяла собі виїжджати до моменту, поки всі не будуть в більш-менш безпеці. Я хотів тебе розпитати про те, як це бути керівником в момент, коли твоя команда або частина команди знаходиться на окупованій території. Ось теж, напевно, я скажу непопулярну відповідь. Це одночасно жахливо і дуже добре. Зараз я поясню, наприклад, слово «добре», можливо, недоцільне, але, звісно, це жахливо, тому що тобто ти просипаєшся, і перше, що ти робиш, це лічні сообщення. Персональні повідомлення тим співробітників, які знаходяться у цих точках. І це майже постійно ти з телефоном, і ти робиш це кожний час, тому що ти хочеш спіймати той геп, який дозволить їм вийти на зв'язок і побачити цей дзвінок або повідомлення. І коли вони виходять на дзвінок, це не слова, що в мене все добре, це слова, що в мене все погано. І насправді найжахливіше в цьому – це абсолютна безпомічність. Угу. Боже, випало також з голови, helplessness. Ну, давай безпомічність, скажемо. Абсолютна безпомічність. І коли ти нічого не можеш зробити, той стан неконтролю, де ти можеш тільки сказати, я вірю, що щось станеться і добре також, він тебе виручає, тому що ти не можеш нічого зробити. Ми намагалися насправді, і тут треба сказати велику подяку нашим клієнтам, тому що 4 людей із 5 вивезли наші клієнти. І це було неймовірно. Wow. Нам дзвонили клієнти і казали, що скажіть, будь ласка, де цей майстер? І ми казали, що він потрапив у таку ситуацію. Тобто ми це транслювали у соцмережі, у власних соцмережах. І з нами зв'язувались їх клієнти і казали, в мене є змога допомогти. І 4 наших людей вивезли саме клієнти. І це неймовірно було просто. А як ти це можеш пояснити? Що це? Прояв чого це? Це єдине, що можу сказати, це тільки біблійська штука, що посієш, то й пожнеш. Тобто це знову ж таки нічого не з'явилося з нічого. Так? Тобто те, що він отримував у салоні від майстра, від бренду в цілому, я не знаю, можливо, це забота. Піклування. Таке піклування, яке він отримав на протязі часу, проведеному у просторі бекстейдж із майстром бекстейдж, воно якось неймовірним чином спрацювало у зворотню сторону. Треба сказати, що двоє з клієнтів були дуже добрими друзями. Тобто вони під час сервісу, вони дійсно стали друзями. Зрозуміло. Тобто всього це було 3 клієнти, які вивезли 4 моїх співробітників. Але один співробітник, він просто, в них були дуже робочі стосунки. Тобто це було доброго дня, до побачення. І це було теж дуже неочікувано і неймовірно і для майстра, і для нас, і для компанії. А ви втратили... Вибач, продовжу. Ні, я хотіла сказати, на станом... Те, що я тобі казати про запитання, як це? Тобто це жахливо і це очевидно. А ось про добре, це дуже цікаво зрозуміти, що ми усі, коли воз'єдналися після мого повернення, усі казали, наскільки важливо мати оцю віртуальну підтримку від людей. Тому що багато людей у компанії живе
наодинці, тобто вони не живуть з татою, мамою або братом, або чоловіком, або жінкою. Вони дійсно живуть одні. І коли вони потрапляють у цю ситуацію, тобто ти починаєш розуміти, що найскладніше – це бути одному. Навіть не так страшна ця бомба, яка летить, як оце очікування, що ти нікому не потрібен, що ніхто не зв'яжеться з тобою. І ми розмовляли, наскільки круто, да, навіть якщо нам прилітають дуже негативні новини, але наскільки круто знати, де кожен і коли про тебе піклуються стільки людей, тому що це не тільки я і директора, майже вся наша компанія, вона дуже сплотилася ось над цими людьми, які потрапили у це становище. Це важливе знання, що ти важливий, правда? Так, дуже важливо. І в мене був величезний показник, просто величезний показник. У нас була неймовірна затримка по виплаті зарплати. В силу обставин, які ми не змогли виняти гроші з ячейки у банку, який ми поклали. У нас була неймовірна просто затримка по зарплаті. Але коли ми витащили гроші або акумулювали нові гроші від продажів там продуктів і сертифікатів, 80% співробітників казали слідуючи: ви можете мені зараз не платити, ви можете видати тому, кому наразі це дуже необхідно, а потім виплатити мені. І ми сиділи отак з офісом і казали: у нас працюють неймовірні якісь люди, просто неймовірні. Тому що це дуже здорово знати. Ми не очікували цього. Так. І це було, знаєш, дуже круто. А як ти це можеш пояснити? Це яка частина? Це про людяність, це взагалі якась про українськість, це конкретно про те, що це люди, які працюють в бекстейджі, і тому такий ціннісний каркас. Андрій, це дійсно довіра. Це саме історія, це дуже важлива історія компанії, тому що це були наші старі співробітники, які дійсно розуміли, що їх не кинуть. Що коли ми кажемо, що в нас немає грошей виплатити зараз, в нас їх дійсно нема. І якщо ми декларуємо, що ми їх виплачемо, ну, що ми їх видадимо, господи, українська мова. Виплатимо згодом, вони дійсно цьому вірять. І вони розуміють, навіть якщо зараз вони відмовляться від своєї зарплати, згодом, з часом, компанія підтвердить свої обов'язки перед ними. І це саме точно довіра. Чому? Я теж тобі можу сказати, бо в мене є негативний приклад. Тобто ось коли я кажу про зарплату, в мене за місяць до війни відкрився найновіший салон на Теремках. І там була команда, яка зібрана повністю з нових людей. Тобто вони пропрацювали у компанію, ну, ось місяць вони, можливо, там півтора попрацювали. І ось усі негативні штуки, які я ловила як власник бізнесу у своїх мережах соціальних, мені дзвонили, були від цих нових співробітників. І вони не гірші, ніж мої старі. В них просто ще не сформувалася ця довіра. Вона не могла в них сформуватися, тому що вони тільки прийшли в цю компанію. І це було таким яскравим для мене прикладом, проявом, так, в мене не було жодного разу обурення, тому що по факту вони були праві, але я розуміла, звідки це. І це була саме ця нова команда. І там такі ж люди, з такими ж цінностями, гарні, погані, з набіром, з міксом. Але оця невистроєна довіра, вона не давала їм змоги повірити в те, що ми виконуємо свої зобов'язання. А також повірити в те, що коли ми кажемо, що є співробітник, якому погано, то це дійсно погано, що це така благодійність, дуже чесна благодійність, яка перевірена. Угу. І це те, що я хочу додати тут. Чи втрачали ви шматки свого бізнесу або від обстрілів, або на окупованих територіях? І якщо так, то на що це схоже, переживання про це? Андрій, зараз буде весела історія. Вона не сумна, це сумне питання з веселою історією. По-перше, я
дуже щаслива, і так склалося, що увесь бізнес сконцентрований у Києві. Це була основна стратегія бекстейджа, що ми концентруємося у своєму місці. І в нас на... Я пам'ятаю, по-моєму, це четвертий день війни, коли влучив снаряд у Лобановського 6А. Так. А я від нервів, я забула, де знаходиться мій салон. І я була впевнена на 100%, що це Лобановського 6А. І ось наскільки важливо, що психологію свого керівника знає команда, мені дзвонить директор з Лобановського і каже: Каріна Ігорівна, не Лобановського 6А, ми на Лобановського 4А. Я кажу: фух, добре, ми на Лобановського 4А, але це досить близько. І мені директор каже: це четвертий день війни або третій день війни. І вона мені каже: я повинна сходити і подивитися, що сталося з салоном. Я кажу: Каріна, я умоляю тебе, благаю тебе, будь ласка, сиди вдома, не треба нічого дивитися, все закінчиться, ми потім все... Вона каже: ні, я не так далеко живу, я повинна піти. Ми кажемо: добре, але, будь ласка, відправ нам свій live location у Телеграмі, ми будемо тебе, я буду тебе відслідковувати, як ти там йдеш, ти будеш мені відзвонюватися кожні 15 хвилин. І в нас така спецоперація у директорів, ми усі дивимося, як Каріна йде до цього салону, щоб подивитися, що там сталося. І це неймовірно. Значить, вона підходить, тобто я бачу на трекінгу вже, що вона підходить до дверей, тобто вона дуже близько. І вона виходить на спільний відеокол. І така: я вам хочу, і дуже в неї серйозне обличчя, вона каже: я вам хочу щось показати. В мене обірвалося серце, тому що мені дійсно казалося, що увесь цей снаряд, він зараз лежить посеред мого салона. Вона відкриває, вона повертає екран телефону, а там наша прибиральниця. Вона просто вбирає салон. І ми такі сидимо, типу, що, як це таке може бути? Вона підходить до неї і каже: там, Галина, а що ви тут робите? Вона каже: я вбираю, в мене робота, роблю я свою вбираю. Роботу. Я роблю свою роботу. І це було просто неймовірним для нас шоком. Це настільки була велика підтримка для нас всіх, що є такі люди, які виходять, і теж для яких найважливіше це оця ментальна безпека, так? Оце якась психологічна безпека, що їм краще вийти і провести свій рутинний день і працювати звично для них. І це важливіше, ніж бути у фізичній безпеці. Це було неймовірно, і насправді нічого не трапилось в салоні, а можливо і трапилось, але ця геніальна жіночка Галина, вбиральниця, вона все зачистила. Нічого не було. Так. Тому ні, насправді ми були досить удачливі. Удачливі. Ми були досить... Ну, я радий це чути, що, знаєш, твоя довіра до Всесвіту так спрацювала. Так, так. Я міркую. Ти кажеш, війна проявила все те, що в мені закладено, і в інших закладено. Якщо там щось нове, якась нова характеристика людини проявлялася, то вона в цілому вже, напевно, на сьомому місяці мала би піти там в сторону і старий паттерн повернутися. І от мені цікаво, що з того, що ти побачила про себе або дізналася про себе, тебе напружило. Тобі було дискомфортно. Але ти знаєш, що це частина тебе. Ось дивна річ. Я дуже сподіваюся, що мене не будуть слухати мої співробітники. Але я зрозуміла, що мені зовсім не... Мені не болить... потеряти, загубити бізнес. Тобто мені не болить. Я не знаю чому, дійсно, тому що якщо у логіці задати мені це питання або до війни, напевно, я б напружилась, і в мене волосся стало дибом. І я дуже часто говорила на усіх там конференціях або інтерв'ю, яких мене залучали, коли мені задавали питання: а чи зможеш ти все зробити спочатку? Я дуже чесно для себе в першу чергу казала, що ні, я не зможу зробити, тому що все повинно бути, коли повинно бути. Тобто в мене нема вже тієї безпечності,
Ось, ось цієї, тобто я не знаю, як складно буде, і тому тоді я могла рухатися з такою неймовірною жагою. А ось вже зараз я знаю, як складно буде. І це дуже мене стопорить усередині мене. І я завжди казала, що ні, я не почну спочатку. І лише коли це сталося, по-перше, мене дуже напружила думка, що чомусь, тобто я повинна відчувати це, але я зовсім не відчуваю жаху від того, що я втратила те, чим займалася 12 років. Я не відчувала жаху, що я втратила деякий статус. Тобто навіть зараз ми не міряємо грошима, але ми міряємо деяким місцем у соціуму, який ти займаєш на протязі деякого часу. І це теж не було моїм страхом. А ось те, що дійсно проявилося, що а от страх почати заново, він все ж таки є. Він все ж, тобто мені не боляче і не жаль було втратити бізнес, але я дійсно не розуміла, а чи можу я зробити щось інше взагалі. Тобто я навіть не кажу таких масштабів, просто взагалі щось інше. І це мене дуже напружило. Тобто я зрозуміла, що я не знаю, я не готова, бо я не можу вже так дряпатися нагору, так хотіти якогось успіху. І це і досі мій такий страшок, який живе. І тоді, як з іншої сторони зайдемо до цього питання, якщо це ті речі, які тебе напружували і напружують, і викликають в таке складне переживання, більш темне, то що є світлого? Що такого Каріна Дубініна про себе дізналася за ці 7 плюс місяців? І що прям ти радієш? От я така, оця моя здатність така-то, оця моя характеристика така-то, я хочу, щоб вона була частіше. Андрій, ти знаєш, я зараз скажу, як люди, які дуже часто ходять на співбесіди, і вони напрацювали цю навичку правильно відповідати, коли вони кажуть, мій недолік – це пунктуальність, і моя сильна сторона – це пунктуальність. Знаєш, це дуже смішно, але дійсно, от це світле, що я зрозуміла, це саме те негативне, що я зрозуміла. Мене настільки вивільнила відчуття того, що я не боюся втратити свій бізнес, тому що це постійна така напруга. Вона постійно крутиться. Я завжди казала, це дуже смішно, але це правда на 100%. В мене є улюблених 3 дня у році. Це Пасха і перше, друге січня. Тому що в ці дні салони не працюють. І ось це ті 3 дні, коли я повністю відпочиваю. Тобто мені здається, що це найкращі дні з усього року, які можливі всі тільки. І ось це звільнення мене від цього постійного стану, що я повинна втримати, я повинна не тільки масштабувати, а ще й хоча б втримати те, що є. Воно дало мені якесь нереальне натхнення, а насправді, коли ми перестаємо чогось боятися, ми там починаємо робити цікаві дії. І ось що мені подобається зараз, що зараз я у своєму бізнесі, звичному для мене, роблю зовсім непритаманні для мене до цього дії, які з'явилися після того, коли я сказала, ну ми можемо втратити. Такий сценарій можливий, і я знаю, як я буду себе почувати. Нормально. Я все ще нормально буду себе почувати. І це було для мене важливо. Більш світлі, і оце насправді для мене було вивільненням дополнительної енергії. Угу. Ти побувала в Європі 5 місяців, чи, можливо, більше. Ти бачила Україну на початку війни, ти бачила Україну зараз в цьому періоді, ми не знаємо, яка це фаза там в кінечності. І ти щось бачиш про українців, які тебе оточують. Ти дуже конкретні речі про себе сказала, як ти побачила те, що ти можеш називати темним проявом і світлим, ти побачила те, як проявилися твої співробітники в бекстейдж і таким чином проявився ціннісний каркас твоєї організації. А що ти бачиш про соціум, який тебе оточує? Про найближчий
соціум про найближче твоє оточення, і потім про те, що ти там умовно по телевізору дивишся або читаєш. Які українці? Це таке складне питання, але насправді я відповім такі те, що на поверхні. Українці радикальні. І моє оточення, і те, що я бачу, вони становляться все більше і більше радикальними. І якщо я вважаю, що на цей час ми всі маємо на це право, дійсно маємо на це право, я би дуже не хотіла, щоб ця риса зберіглася після війни. І радикалізація, вона, як і завжди, вона і несе за собою якісь позитивні речі, такі, як я ось тільки-но повернулася з Одеси, і Одеса-мама почала розмовляти українською мовою. Це неймовірно. І вони так інтерпретують ці свої діалектичні речі, які в них завжди були у російській мові, і вони зараз їх інтегрують в українську, це взрив мозку. І я розумію, що без радикалізації в цілому суспільства таке б не трапилося з Одесою теж. Але, звісно, є і негативна історія прояву цього радикалізму і деякого перегибу. Наприклад, що тебе з негативної частини радикалізму насторожує? Ну, знаєш, якщо ми почали з тобою про мову, наприклад, одеську, то те ж саме я тобі скажу про російську мову і про висловлювання своєї думки на російській. Якщо у пабліках я дійсно вважаю, що це must be, але я вже стикаюся. Маєш на увазі, що публічно ти маєш говорити українською, там в публічному публічно, просторі, так. Ти маєш говорити українською, але ось у своєму приватному просторі ти можеш висловлюватися, мені здається, все ж таки, як ти хочеш, і вибирати будь-яку мову, яку ти хочеш вибирати. А я вже декілька разів стикалася з випадками, коли тобі такі ай-яй-яй, ні-ні-ні, ти не можеш просторі цього робити. В приватному просторі, так, я кажу про приватний. Що ти відчуваєш в цей момент, коли тобі так кажуть? Ох, я стільки цього відчуваю. І, на жаль, я дійсно відчуваю обурення від цього. І, тобто, мені завжди хочеться от те слово, яке ми собі говорили, то цінність, ось свобода. Тому що моя думка, ми ж воюємо не за те, щоб бути під якимось кольором прапору, або не за те, щоб нашого президента звали саме Володимир Зеленський. Ми воюємо проти несвободи. Тобто ми воюємо проти тих цінностей, які несе до нас Російська Федерація. І ось це дуже важливо пам'ятати, що це не націоналізм, це дійсний патріотизм. Тобто тих цінностей, які ми хочемо скласти у цій державі, і тих цінностей, які не підходять нам у державі агресора, який хоче нас завоювати. І коли ми кажемо, що ми боремося за свободу, мені дуже суперечить думка, тоді чому я не можу обирати свободу у своєму прояві, у приватному житті, наприклад, мови. Це конфлікт зрозумілий. І я тобі дякую, що ти так щиро його пояснила. Є ще речі, які ти помічаєш в Україні і в Українці. Ти кажеш, перше, що ти сказала, це ми стали радикалізовані більше. І ти назвала частину, яка є плюсовою, називаємо це так, і є частина, яка тебе напружує і обурює негативно. Так, що ще є про Україну і про українців? А друге, і я тобі можу сказати, це з досвіду саме з... Знову ж таки, співробітники, в нас з'явилася величезна благодарність. Вдячність. Ось я тобі можу сказати, що усі співробітники, які зараз змінилися у компанії, єдине, що їх дуже відрізняє, навіть, наприклад, від людей, які в мене довго працюють і залишилися у Києві, це неймовірна вдячність за те, що вони можуть десь залишитися, працювати, мати якийсь заробіток. І оця вдячність,
за нову роботу, за те, що нас захищають, за те, що нас не кинули. Тобто ось якась така вдячність всього суспільства, вона по-різному у різних сферах проявляється, але її відчуваю я. Тобто я от вдячністю воно пронизано усе. Я вдячна людям, які хочуть тут залишатися і хочуть тут робити. Я не знаю, я дуже вдячна. Я сьогодні була у дідуся у воєнному госпіталі, і я бачила цих солдатів з різними травмами, різними хворобами. І я розуміла, тобто в мене не печаль, як нормально повинно бути, так? А в мене якась неймовірна вдячність цим людям за усе, що вони зробили. Я іноді, чесно тобі кажучи, я пам'ятаю, як було, коли у ці перші неділі війни ти виходив до супермаркету свого улюбленого або кафе, а його не існувало, тобто там були зачинені двері, і зараз, коли я заходжу в ці ж самі міста, і вони відчинені, то перше, що я відчуваю, це, Господи, дякую. Я дійсно дякую тим людям, які це зробили, відчинили двері мого улюбленого закладу. Тому мені здається, що ця от ось на цій вдячності, на ній починає произростати дуже багато інших ще речей. Але фундамент цього, мені здається, вдячність. Дякую. Так ти пояснила, що мені легко було дуже зрозуміти, що ти маєш на увазі. Я навіть уявив, як ти бачиш кафе, яке закрите, а потім з часом, завдяки нашим воїнам, ти бачиш, що життя повернулося. І тут частина, де я хочу з тобою про життя повернулося поговорити. Ти людина естетики, ти людина краси. І війна – це не про красу. Зовсім, напевно. На початку так точно, коли ти переживаєш це. В який момент в тебе естетична твоя частина про красу, вона прям, знаєш, заволала, як ти кажеш, каже, хочу знову жити, хочу знову краси і естетики. Та, як це відобразилося на твоєму житті? Дуже гарне запитання, я тобі зараз відповім. У мене було буквально на днях інтерв'ю, де мене запитали, яку першу б'юті-послугу ти почала робити, коли відійшла від шоку. Я кажу, я почала вмивати лице, тому що до цього часу я зовсім забула про це. І я тобі розповім цікаву історію. Ми зараз зробили таку штуку, на мій погляд, дуже класно і дуже важливо. Вона називається Work-Life Balance, тобто історія того, як що собі дозволяти, щоб зберігати баланс під час війни, саме для жінок. Тому що це наша сфера, і ми дуже близько до цієї філософської дилеми. І ось коли ми почали це робити, вона теж з'явилася не просто так. В деяких коментарях ми почали зустрічати негативні відгуки від не наших клієнтів, від інших людей, сторонніх людей, які почали казати насправді таку цікаву думку, що як же ви можете робити там мейкапи і якісь зачіски, коли це не першої необхідності, так? То коли є дуже багато речей, які ви могли потратити більш раціонально свої кошти. І ми розуміли, що ми повинні насамперед для себе відповісти, а як ми можемо робити дійсно ті речі, які це не їда. Ти можеш без цього прожити. Да? Це деякі екстра штуки, які жінка робить для свого психологічного балансу. І ми взяли кейси дівчат з ЗСУ, тобто які знаходяться саме на передовій. І ось наразі ми отримали там декілька відео від цих дівчат, але найперше відео, яке ми отримали, нам зняла дівчинка. І вона ходить по своєму польовому цьому лагерю і каже, в мене є одне місце, до якого не підходить жоден хлопець. І ось серед цих палаток, серед усього цього жаху війни, в неї є виділений столик з косметикою.
і там дійсно стоять якісь баночки в неї. Вона каже, оце моє місце сили. І що б там не було, який би снаряд не прилетів, але цей столик вони забирають з собою і таскають по всьому фронту. І це було для нас такою відповіддю, знаєш, на питання, а чи можемо дозволити собі це робити, і чи можуть наші клієнти дозволити це робити, як це обґрунтувати. Тобто, як завжди, зовнішність і те, що ми робимо, дуже впливає на наш стан, на наше самовідчуття. І мені захотілося робити тоді, коли насправді було все найгіршим чином для мене. От саме тоді, коли я переїхала до Відня, і в мене була неймовірна прогалина в стані нормальному, я почала фарбуватися так, як я не фарбувалася з 9 класу. Тобто все було на мені. І я почала ходити на ніс, я почала ходити на волосся, я почала знаходити своїх майстрів, які роз'їхалися по Європі, і з ними комунікувати, і з ними робити якісь б'юті-дні. Саме тоді, коли мені було найгірше, мені хотілося зробити перші б'юті-послуги. І це спрацювало з часом. Work-life balance як проєкт, це якби те, що я чую, це прояв того, як ти сама з цим поралася для себе, як ти сама відшуковувала свою силу завдяки у цьому піклуванню, яке ти отримувала. Так, угу. Цьому теж. А як для тебе коментар, який вам дали про те, що як же ви можете на це витрачати гроші зараз? Це для мене питання вибору життя. Чи можна жити під час війни? Оце ж для нас теж було таке питання. Чи можна? Ти знаєш, тут в мене немає однозначної відповіді, тому дуже треба дивитися на контекст. Я розумію людину, яка, наприклад, залишила цей коментар, коли в неї, коли в неї на передовій воює син, який, наприклад, не отримав усього снарядження, яке йому потрібно, звичайно. І вона шукає на це гроші. І ти не можеш тут засуджувати. Тобто ти логікою розумієш, що в неї є право на такий запит, на такий коментар. Не знаю, але я точно знаю, що люди, які залишились, тобто людям, які залишилися і які хочуть тут продовжувати жити, вони хочуть продовжувати жити, а не воювати. І їх треба залишати будь-яким чином. І б'юті-послугами в тому числі. Повинна бути навіть не імітація, а дійсно нормальне життя, яке просто вклинюється у війну, яка йде. Угу. Дякую тобі за цей опис. Я, наприклад, так як я не можу, поки що в мене немає такого досвіду розуміння контексту, як це, коли мій брат на війні. Я знаю, як це, коли обстрілюють мого брата, наприклад, в двоюрідного будинку і так далі. Але це не порівняти з тим, коли твої рідні на війні, наприклад. І справді я не можу в цей контекст, знаєш, врізатися, як і ти. Тому, звичайно, приймаю і нормально дозволяти цьому бути, давати місце і таким коментарям. Але так само мені би дуже хотілося, щоб було розуміння, наскільки це можливо від людей, які в контексті, що життя буде і треба його жити. Адже схоже, що заради цього або частково заради цього, в тому числі, нас на фронті захищають. Звичайно, так. Я про це і кажу. Я стикалася, в мене немає рідних на фронті. Але в мене є друзі, які повертаються з фронту, такі знайомі, навіть так, не друзі, навіть знайомі. І ось що я бачу, що йому тепло від того, що його дружина з сином ходить до ресторану. Тобто йому тепло, що коли він воює, в неї є змога йти до ресторану і там зробити якесь собі приємне. І я бачу. Саме от я ніколи ще не стикалася, я не так багато кейсів знаю, але жодного разу я не стикалася з негативом саме від кейсу людей, які безпосередньо воюють. Скоріше це біль
тих людей, які залишилися тут. Ну, тобто, які у житті, але чому ця біль? Тому що вони і не там, і не у житті. Вони не можуть продовжувати своє життя. Тому таке, напевно, випадання, воно дає біль і прояв через, можливо, такі коментарі. В завершальній фазі мені цікаво з'ясувати, яка рутина тебе підтримує, які твої звички з минулого до війни залишилися з тобою, вони тебе підтримують, які нові, можливо, з'явилися, а які вже назавжди пішли. Ти знаєш, от зараз в мене дуже гарний настрій, тому що мене насправді до війни я довгий час, майже рік займалася піаніно. Це була моя супер любов і супер натхнення, тому що в мене ніколи не було піаніно, я не знаю нічого, що з ним можна робити, і для мене це була магія, коли людина садилась за піаніно і із пальців виконувала, з'являлася музика, це було для мене дійсна магія. Я записалася на уроки піаніно, до мене приїжджали вчительки, ми з нею музицировали вдома. І от зараз, буквально сьогодні зранку, вона мені написала, що вона повернулася, і вона готова зі мною повернутися до уроків піаніно. І це дійсно буде та рутина, яка мене буде підтримувати. Насправді, я хочу тобі сказати, що мені важко вклинитися в мою звичну рутину. Ось такі речі, як там спорт. Я дуже любила коней, бо в мене неподалік є дуже крута конюшня. Крута вона тим, що вона душевненька. І вона знаходиться на Трухановому острові, саме поряд зі мною. Тобто мені 20 хвилин пішки. І там живуть дві мої альпаки. Мені колись подарували двох альпак на день народження, і вони там живуть. І коли мені їх подарували, я почала частіше туди приходити і займатися конним спортом. Дуже дилетантські, але мені подобається цей контакт з конями. І ось насправді я не можу зараз відновити цю рутинну діяльність, яка була до війни. Це зв'язано з, знову ж таки, вниманням, тобто оцією концентрацією уваги на роботі, на війні. І я тобі хочу сказати, що це дуже великий кусочок твоєї уваги, усі ці пабліки, виходи спікерів, аналітиків, так чи іншим чином ти туди направляєш свою увагу. Я надію, що все ж таки я зможу. Наразі такого нічого нема, і мій рутинний ефір, він заповнен підкастами і аналітиками, чесно кажучи. Я хочу повернутися, бо він ще й заповнений алкоголем, і це теж не дуже добре. Так цікаво, в мене склалося таке саммарі нашої розмови про те, як в тобі поєднується ось ця віра в те, що все найкраще буде, і що світ складе все як найкращим чином, разом з тим, що в рутині в твоїй є це пошук аналітики новин для того, щоб залишатися в контексті, просто цікаво. Mm-hmm. І я як загал підведу такий підсумок для себе, що я почув, що мене вразило, напевно, що мені важливо відзначити. Перше, це те, що завдяки твоєму досвіду і перебування в Україні на початку повномасштабної війни, і перебування в Європі, і повернення. Ти можеш розуміти значно більше контексту, як таких, як я, хто в Європі живе і не бачить війну, так і тих, хто в Україні знаходиться весь час. І ти можеш бути таким містком, до речі, який і пояснює, і розуміє. Що важливо в цілому розуміти контекст. Я почув, що ти відкрила те, що немає нових цінностей, які з'явилися, а є прояв старих цінностей, які були закладені, і вони дуже добре підсвітилися. І те, що ти з'ясувала про себе під час війни, що ти не боїшся втратити бізнес, але боїшся розпочати все спочатку, і це така конфліктна історія. Дуже. І при цьому ти залишаєшся для мене в такому живому дуже прояві своєму, оптимістична і
та людина, яка вибирає жити. І це теж один з принципів, який я почув з нашої розмови. От такий summary я хочу зробити. Якщо ти хочеш щось додати, то додай. Так і є. І я тобі хочу сказати, для усіх людей, які тебе слухають, значить, не бійтеся того, що ви тільки нещодавно дізналися, що таке summary. Значить, мені дуже стидно, але я що таке summary дізналася 2 дні тому. І мені дуже зараз гріє мою душу, що коли ти кажеш summary, я така, о, я знаю, що це. Підведемо підсумок. Маленький summary, маленький підсумок. А якщо залишити наших слухачів і глядачів з таким натхненням від тебе, то як воно буде звучати? Життя триває за будь-яких обставин. За будь-яких обставин. Наша гостя сьогодні Каріна Добініна, засновниця Backstage. Крапка. Ви слухали та дивилися подкасти «Як ти думаєш?». Підписуйтесь на наш канал. Каріна, дякую тобі. Клас, дякую. Дякую, було дуже приємно.